Молоді, амбітні та жагують до саморозвитку – це студенти Української академії лідерства. Вже місяць вони займаються за освітньою програмою суспільного розвитку. А сьогодні до студентів завітала голова області Юлія Світлична, аби у неформальній обстановці поспілкуватися із тими, хто в майбутньому буде розбудовувати нашу країну. У цій сучасній будівлі європейського зразку розмістилася Українська академія лідерства. 42 студенти із різних областей проходять тут 10-місячний курс навчання, аби у подальшому стати лідерами нашої країни. Основними цінностями академії є фізичний, емоційний та інтелектуальний розвиток. Читати лекції студентам сюди приїздять ті, хто досяг у житті успіху. А сьогодні до академії завітала і губернатор області Юлія Світлична, аби розповісти про проекти розвитку, що реалізуються на Харківщині. Ви особливі, тому що змогли вступити до академії лідерства. Це гарна можливість для усіх активних, молодих, амбіційних, енергійних здобути те, чого немає у інших ваших однолітків – можливість заявити про себе, реалізувати свій проєкт, долучитися до проєктів, які організовує і втілює органи державної влади або місцеве самоврядування. І, звичайно, набратися досвіду, адже молоді, амбітні і досвідчені потрібні нашій державі. Саме такі лідери будуть розбудовувати нашу Україну. Освітня програма розвитку Української академії лідерства розрахована для випускників шкіл віком від 16 до 18 років. Навчання тут триває 6 днів на тиждень, а студенти проживають у кампусах академії. Окрім навчання, студенти реалізують різноманітні проекти, ведуть активну роботу з громадами, приділяють увагу розвитку дітей та молоді, а також інтеграції літніх людей у сучасне життя. Українська академія лідерства – це платформа, можна сказати, для розвитку особистості. Вона надає всі можливості для того, щоб розвинути себе як особистість. Обласна державна адміністрація підтримує такі проекти, як Українська академія лідерства. Адже амбітні та досвідчені люди потрібні нашій державі, підкреслює губернатор Харківщини. Обласна адміністрація підтримує курс саморозвитку, самовдосконалення і набуття нових професійних якостей. Тому ми будемо дуже раді, якщо такі амбіційні люди з професійними навичками будуть долучатися до розвитку Харківської області. І ми завжди відкриті для того, щоб молоде покоління добувалися нових результатів, звичайно, вступала до лав виконавчої влади на місцях. У Харкові академію створили 2 роки тому, а вже за рік заклад переїхав у нову будівлю, спроєктовану відомим архітектором Віктором Зотовим. Новостворений вільний простір академії став родзинкою харківського осередку. В освітньому, сучасному європейському просторі простіше, ефективніше і комфортніше навчатися. В принципі, достойні умови для навчання мають бути у кожного, хто прагне навчатися. Нині, окрім Харкова, осередки Академії лідерства є в Києві, Львові, Миколаєві, Полтаві та Чернівцях. Юлія Котелевська, Євген Серіков, вечірні новини.